Всім привіт, народ. Доброго ранку. Сьогодні ми приїхали на риболовлю. Бачите, погода така. Весняна, реально весняна. Погода зимова, світить сонечко. На дворі десь там плюс 6, мабуть. Ми поки дійшли, Тетянка вже роздягається. Я вже вся мокра. На ходу трохи нам довелося йти, бо зараз кругом така грязіща. Нікуди машиною не заїдеш, не доїдеш. Тому ось ходимо пішки. Бачите, забрались ми вже на річечку. І сьогодні спробуємо половити щуку. Погода не щуча, але ми будемо дуже старатись. Опа, опа. А що це тут таке? Дивіться. Тільки ще не прийшли на річку, тут уже стріптіз. Ой-ой-ой-ой, що ж це буде? А ну це ж, мабуть, щука зараз вся подоріє. Буде вискакувати, блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі, готуємось поки до рибалки. Хотів вам дещо показати. Це моя сумка, це тут інструменти, бачите, новенькі, закріплені. Сьогодні хочемо потестувати нові приманки. Як ви вже зрозуміли, з наклейки це Відута Дизайн. Ось коробочки Азура новенькі. Я вже розпаковку коробки не буду показувати, просто, тому що це не дуже зручно, понакладав уже силікон прямо в коробку. Тут у нас є досить цікаві моделі, твістерки. Щучі. Ну як, я подивився, думаю, о, це дуже круто, дивіться. Така форма модель, це десь дюйми 3 твістерок. Досить цікава штучка. Потім є така класична форма твістера, дивіться. Ну тут дуже багато кольорів, я посилання на сайт залишу. Там реально, мабуть, кольорів 20 у кожної моделі, в кожного розміру є. От. Ну, коротше, два твістера є, і є дуже класні віброхвостики. Ну, там також їх декілька моделей, але на щучку це в коробку я поклав саме такий. Це також приманочка 3 дюйми. Подивимося, як вони будуть грати на невеликих вагах, тому що я тут ловлю 1-2 грами в основному. Ось, і спробуємо половити на них щуку. Чесно вам скажу, мені досить часто до мене звертаються різні виробники приманок, прислати мені щось на тест, ну, реклама там, все таке, самі розумієте, щоб показати просто людям, що отакі приманки є, такі приманки є. Ну, дуже багато, так, не буду нікого ображати, таких невиразні кольори, звичайні стандартні моделі, ну, загалом, нічого цікавого. І я своїм підписникам звик показувати, ну, лише це, що є насправді найкраще і те, що дійсно ловить і працює. А коли побачив ці форми, ці твістерки, віброхвости, можна сказати, це по-своєму унікальні приманки. Побачив дуже багато кольорову палітру і думаю, о, це цікаво. Тим більше, що зараз у нас в країні війна, ну і можна сказати, риболовний ринок здебільшого стоїть, новинок ніяких немає. А сьогодні спробуємо саме таке, ну тому що я думаю, це щось нове і це щось цікаве. Зараз зарядимо пару приманочок на гачки. Я тут використовую тільки офсетні гачки, тому що дуже багато трави. Ось, дивіться, віброхвостик. І перший номер гачка, я думаю, підходить сюди досить добре. Зараз ще якісь офсети дістану. О, і хочу зарядити ще декілька ось таких твістерків. Ось, це вже другий номер сюди піде. Бачите, це в мене Азура Ворм Турнамент офсетики. Це трохи дешевше. Ну, Кіншин, в принципі, одна із популярних серій офсетних гачків. На такий твістер піде другий номер крючка. Пішли далі. Тут щось ні кує, ні меле. Підемо, будемо наздоганяти Тетянку, то вона щось вирвалась вперед. Мабуть, хоче всіх щук виловити. Покльовка. Ай-яй-яй-яй-яй. Була, друзі, перша покльовочка у мене. Це така, що 100%. Але, та вон видно зуби на хвості. Ну, схопила так непогано. Але, я думаю, просто маленька була, не засіклась. Ну, вже початок є. Це вже добре. Бляха! Ти не бачив, ні? Ну, я бачив, що. Та
Так вона так у мене прямо з рука вниз пішла. Да. Бачите, ще покльовка у Тетянки. А на яку мене приманку? Вообще, аж таку руку вниз дернула, вообще жесть. А на яку приманку? На от этот віброхвостик. На твістер. Жесть! Зараз я і собі поміняю приманку. Поставлю твістерочок. Ось, ну, що треба пробувати різні. Вон, бачите, також дуже гарний фіолетовий такий на офсетному гачку. Опа, покльовка. Клас. Поміняв приманку. Тільки що твістерок туди кидав і взагалі ніточка. Віброхвостик. О, дивіться, яка це, що перша щука сьогодні. Скільки п'явок на ній. Там є ще одна коробочка? Дивіться. Що ти хочеш? А, ну, груски там є. Що я знайшла? Ти перев'язуєшся? Да, я заберезу, зачепилася. От. Перша щука. Я ж в те саме місце, тільки що іншу приманку кидав. Ось. Такий віброхвостик, ну, десь 2,8 дюйма, мабуть. Назву, чесно скажу, не пам'ятаю. Це нові приманки. Перший раз на них ловимо. Подивитись на сайті там. Ось, ну і все, щучка, біжи. Дякуємо тобі за покльовку. Тичок був класний. Тим більше, що на ультралайт ловимо. X-Game взагалі така палка досить дзвінка. Ось то, ну, розловилися. Опа, покльовка. Клас. Ай-яй-яй. Була, друзі, ще одна. Цікаво, от під іншим кутом просто я сюди кинув. Вона так схопила і попливла. Я навіть, ну, дивлюсь шнурку десь, мій поплив в сторону, блін. Риба. Бачу воно. Та туди він дивися, він проходив цей. Бачу, була покльовка ще у Танюшки. Я поміняла колір на зелений, от этот от фіброхвостик чи що. Блін, ну так от это. Так, ну, до речі, такі, блін, щуки якісь дуже, як чи акуратні, прискіпливі, чи що ж, ми в те місце кидали вже там, ну, багато, раз 10, там, не знаю, 12. І оце зміна приманки, оп, покльовка. Вон такі тут бур'яни, кущі, а там ото в кущах бобри живуть. Там вони нір нарили. Там ми краще обійдемо. Тут можна в нориці попадати, попровалюватись. О, покльовка. Клас. Посередині річки. Ух. Невеличка, але ще одна є. І в мене. І блін, зійшло! Зійшла? Я мене тільки що була! Капець! Трохи далі. На фіолетовенький. На твістер? Да. А в мене на віброхвост. Ні, ну в мене на оце, що з вістячим хвостом. Угу. Ось, ну, така, звичайно, маленька. Дивіться, скільки п'явок на щуках стоїть, капець. Ну, але це початок рибалочки. То, бачите, щуки клюють. Вже... Можна сказати, що точно приманка 100% робоча, та й покльовок скільки на неї було. Ну, але бачите, погода така мінлива, то сонце було, зараз воно зайшло. От. Я навіть заправляю гачок так в приманку, тому що, ну, багато трави, ципи. О, риба. Риба? Да. О. Ще одна щучка. Танюша, вон розловилася. Та наконець-то. Ага. Три покльовки, ні одної риби. В тебе така непогана, непогана. Дивіться, ух, ти піднімеш? О, молодець, клас. Це така поки що найбільша, мабуть. Ой, я ж кажу, да, теж на середині річки. На середині? Да, ну, я ж кажу, вони в траві вона стоїть. Течія. На паузі. Тікають, вони ховаються від течії в траві. Виваляла її, як в панировочних сухарях. Так, а що я можу зробити? Вона ж слишком активна. Ну що, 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 я тебе зараз відпущу, давай. Не нервуйся.
Ну, ми подождемо, на сирілі є. Давай, покажи, що ти там зжерла. О. О, на твістерок. Ага. О, ну, я ж казав, що ці твістери точно будуть щуку нормально косити. Ти ось так достаєш, хвост останеться в пащі. Ти мені ще сам достанеш, раз ти такий вумненький. Дивись. Отак, береш пащу, вона сама буває, відкриває. І так от. Оп. Засів, засів. Засів, гачок. Я ж кажу, мені туди, не сюди. Ти все. Ось, друзі, такий. Ну, фіолетовий колір, фіолетовий твістер. Класична форма, можна сказати. Я хочу фотографії. І щучка. Тримай. Все. Спасибо. Приходи ще. І... Все, пошла, пошла. В ту сторону. Подивилась так на мене, попливла. Ну, риба єсть. Я вже щось аж засинаю. Сьогодні якась така погода. Ще вночі ці шахіди літали, я весь час прислухалася і новини читала. Коротше, я так не виспалася. То ще сижу, отут, стою, вже киварю. Знаємо, чого ти не виспалася. Чого? Бо я жерла вночі. Це неправда. Сонце зайшло, друзі, то якось навіть відчувається, що погода змінилась. Я думаю, тиск змінився, коротше. Помінялась погода, і то і кльов такий собі. Була тільки, що в мене покльовка посередині річки, ну тут сліди є від зубів. Ось, але так, ну десь з трави також вискочила, то гризнула, і все. Тільки що такий прикол був, коротше. Що там таке? Та течія ж і приманку стягує, ну, так от туди, коротше. І я, вона мені так підвела під очерет, і я просто навіть, ну, в мене вже був докручена оця шнур, і просто отако веду, отак, і бачу, як щука за неї хватає. Да. Ну, понятно, що я і вона не засіклась нормально, ну, це було ще смішно. Прикольно. Так що, по суті, от ці проводочки ваші, от ці ступінечки, ну, нікому не треба, ото просто кидаєш. Надо в отвес ловити. Кидаєш, отако, да, і вентиляєш, ти і все, і нормально. Ну, то ж в ополонці так і ловлять, лунку пробурив і тикає, що за на одному місці. Та пішли далі, я тут покидав. Тут щось не дуже. Одна покльовка під берегом була. Ну, холостих покльовок у нас і так багато сьогодні. Ну, блін, в мене перша така покльовка була, просто отак от руку типа, де в мене це слово? Отдай спінінг. Як підліток. Отак от я отако ще кудись дивилася, і воно тільки вниз, ти ще раз з рукою, коротше. Трохи покльовок холостих є, ми всі вставляти не будемо. Ну, мої вставимо, мої вставимо. А рибку треба ще зловити. О, боброве. А ми не хотіли обійти? Ні, ми обійдемо. Ми обійдемо. Тому що я буду точно в бобровій ямі. Тут такий зарослий очерет. Ух, чуть не впав. Та я думаю, можна спробувати і самому так місце проламати, вон в очереті. От і кидати. Ну, тому що риба ж кругом, вона по всій річці розсереджена так. Тому зараз, вон, бачите, тетянка воно. Мастер-ламастер. Мастер. Як щось поламати, то обращайтесь. Це ми можемо. А я піду іншим шляхом. Просто вийду з очерета і все. Буду кидати на відкритому. Фух. Ну тут сліди є, видно, що рибаки ходять. Ось, бачите, і все, очерет закінчився. Можна кидати. Покльовка. Опа, опа. Клас. Єсть, щука. Ого, ого, нічого собі, аж звідки. Ага. Так, надо... Слухай, я тобі приношу удачу, коли обриваюся. Ага. О, це, мабуть, непогана щучка. Ну, така, в принципі. Стандартна. Опа, іди сюди. Подруга, ми тебе ждемо. Диви, тільки я підходжу, ти зразу обриваєшся. Тільки я приходжу. Коротше, можеш не ловити, ти тільки обривайся. Коротше, перев'язуйся, а я буду ловити чуки. Це все шутки, шутки шутками. Ну ось, чергова покльовочка, я думаю, ви бачили. Проводка вздовж ближнього берега. Так. Отак, бачите, очерети так вздовж я кинув. І ось. Такий фіолетовий цей відутовський твістерок.
Вон, офсетний гачочок. Це вже не перша покльовка на нього. От, що, в принципі, приманки робочі. Це сьогодні, я впевнений, що день такий. Бо воно якось і на голову це давить, да? Так, так. І щось, ну і рибку воно також якось придавило. Так, відпускаємо нашу щуку. Її навіть хтось гриз. От, ну. Ну, не догриз. Ага. Так що, розловив я сьогодні віброхвост. Твістерок такий розловив, і на довгий в мене також була покльовка, але його ще не розловив. Ну, я думаю, він буде трохи для іншої водойми, бо на 2 грамах він щось не дуже грає. Де тут у нас? Та я покажу просто для порівняння. От дві різних приманки. Бачите, тут такий хвіст, а тут ось такий. Ну, а колір фіолетовий. Покажи. Всі знають, що працює. А вони що, різні? Вони різні, Танюша. Щоб ти понімала. Я думала, вони всі з таким хвостиком. Ага, ага. А так тоді я хрен не знаю. На такий ти поймала. Я вивила, да. Вони просто, коли отак висить, то він теж тако, типу, якось... Ой. Отак дивися, бачиш, теж тако покручений. Mm-hmm. А в чому різниця? Ну, во всьому. Як вони називаються? Не знаю, різні приманки. Капець. Покльовка? Да. Так у мене зрізало. Зрізало? Я в шоці. Капець. Вона фіганула вище цього. Вище поводка? Да. Представляєш? Ага. Я в шоці. Тільки перев'язалась. Тільки, блін, перев'язалась. Ну як таке можливо? Ну так буває, то ж бачиш. Так там такий поводок, що її, блін, повилазило, ну, чи буває. Що? Ну буває. Я колись на воблер, в мене щука 2 метри. Він просто плаваючий був, він потім сплив. Чи там ще 2 метри шнура було. Я зараз вже буду... Вище поводка. Я зараз вже буду розстраюватися. Ну так же ж невозможно. Я думав, ти вже розстроїлась. Я розстроїлась. Ні, я просто себе не дуже хорошо чувствую. Ну зараз я прям вже буду розстраюватися. Тому що третій раз перев'язувати, я вже задовбалася реально. Ось. Не плач. Це рибалка. Так, ні, просто, розумієш, аби воно ще ж не клювало. Що це за прикол? Ну, бач... Опять мені будуть писати, що я криворука, не вмію підсікати. Така, от, видите, вмію підсікати, вона просто гризе вище. Щука не дуже активна, це треба її умовляти. Іноді вона ще й промазує. Та хай я скажу, опа, блін, капець. Також була покльовочка. Це я до тебе прийшла перев'язуватися. Щось ти слабо прийшла, що риба не засіклась. Извините. Вон, дивіться, як хвоста порізала. Ух. Хвоста вдогонку, блін, клацнула. Кидай, давай, бо я прошлий раз якраз і один, і другий раз грузики брала. Так що давай кидай, я зараз буду грузики брати. Така, також вниз по течії, це десь, ну, ближче десь до цього берега. Покльовка, ох ти. Блін, та що таке? Чорт, ще одна, блін, була. Не знаю, як вони його хапають. Це під тим берегом. Ну, я думаю, ви бачили. Так я чітко кинув. Вона так гарно схопила. І все. І відпала, блін. І гачок відкритий не поставиш. Я вже думав, але ну, так-то воно не видно. Ну, посередині. Посередині річки дуже багато травища. Що воно навіть, ну от на усеті проводиш, воно буває, то лягає на нього. Вон зараз якраз трава, вон треба стягувати, підкидати. От, ну це така класна, блін, під тим берегом так одразу я кинув. Ну вона, бачите, прижимається до берега, покльовки або під цим берегом, або от під тим, там на перший, на другий сходинці. І все. Сьогодні, не знаю, така течія чомусь, то воно на щуку і повпливало також. Я би це теж вже до якогось берега прижалась би спиною. Що ти вже? Я вже так устала. Натомилася? Та мене, блін, живіт болить, не виспалася, спина болить, як стара розвалюх. Воно коли клює, то весело, так? Да? Старость в радость, а коли... як не клює, то все болить. Коли клює, то адреналін, то воно все одно, яка погода. Ух ти, капець, он вилетіла щука. Отож так вони і клюють.
я не знаю, там щось буде видно чи ні, я злякався. Отут моя приманка така іде і така фу, воно вона, блін, капець. Ще там він плаває. Я не знаю, чи то дві, чи то одна і та сама. А так раз крутнулась, два крутнулась. Воно щука, я бачу щуку. Капець, я бачу щуку. За приманкою, так? Да? Та нинниця попливла, тож. Я в шоці. Тож щука за... Ну да. Ну, це... Так вона до приманки, як чи вона цьому? Просто стояла? Ні, вона отако припливла і тут стояла. Приманка моя про цей, ну, перейшла повз, вона собі далі припливла. Я в шоці, що це происходить? Капець, щуки плавають, блін. Та це прям, як це, як в цьому, в якомусь океанаріумі. Ага. Це, блін, жесть. Щуки так, плавають. І ти нічого не можеш зробити. І на щось не клюють. Ух ти, покльовка, блядь. Капець. Я тобі говорю, нам треба йти додому, тому що це ніякі жесть, барбовали не поможуть. Ага, я думаю, ви бачили, ну, я отак вздовж цього берега кинув, таке вилетіло. Так луснуло, блін. Думав, спінінг з рук вирве. І не засіклась. Так що, господа експерти, чекаю ваші коментарі. Руки криві, гачок тупий, палка не просікає, подсічку не робиш. І все в такому дусі, як люди люблять писати експерти. А потім напишете мені, чи буває у вас по 15-20 покльовок щуки на дикій річці. Ну, ось такий у неї настрій сьогодні, що вона навіть до берега припливає за приманкою. Так і тикає, він щось хапає, але все щось не туди. Пробираємось, друзі, далі. Таке он тут болото примерше. Оп-оп. Все позаростало. Так, а бачите, тут під проводами є таке місцинка ще. Ну, я думаю, ми отут оце обловимо і будемо назад вже повертатись. Покльовка, опа, опа, блін, та що таке? Я тебе говорю, пора домой, бо це вже все. Так класно тикнуло тільки що, та я думаю, ви бачили, блін. І, ну, закид, чіткий удар, тичок, підсікаю, брик-брик, все, зійшла, блін. Що тут, не знаю. Пишіть коментарі, в мене нема слов. Я все ламаю. Клас. А чим би дитина не тішилась? Так диви, блін, як прикольно. Ага. Дуже класно. Поки води небагато, а вдруг десь яма така на 2 метри. Бобряча, бобряча. І так бульк. Як ви зрозуміли, це ми вертаємось назад вже. Ну, ось так. Щука, бачите, в воді є. Риба плаває по дну. От. Зараз, може, сонечко трохи опуститься. Вона буде не так боятися. Ми кудись не туди йдемо. Не туди. Ну що, друзі, наша рибалочка добігла свого завершення. Танюша щось втомилася сьогодні. Щуки. Та це жесть. Лазити по цьому очерету, так. Ногами заплутуєшся, падаєш. Це у нас сьогодні фітнес, кардіо. Ой. Було. Полазили так по кущах, у мене в самого ноги гудуть, тому що потрібно їх весь час задирати. Не знаю, у мене чогось болять ребра. Хто знає чого. Навіть не знаю. Ну що, нові приманочки ми сьогодні протестували. Рибалка була трудова, але ви бачили, щука є, покльовок було дуже багато сьогодні. Зловили ми там, не знаю, штук 4-5, мабуть. Але покльовок, щука дратувала сьогодні. Просто не на жарт. Зараз прийде, буду Павліку барбовал капати. Ось так в цілому прикольно. Я ж кажу, такий зимовий спінінг, щука є, щука клює, трохи зловили, а що нам ще потрібно? Пишіть нам коментарі.
мене вже навіть, я немає взагалі сил. Я зараз думаю, як би нам пройти по цьому полю, де ноги в цей в землю вгрузають, коротше, лягти. У нас така дорога ще чекає, вона дуже весела. І мені взагалі не це. Я взагалі просто хочу лечь в горизонтальне положення. Ну все, друзі, бувайте. Пишіть нам коментарі, підтримайте нас. Пока-пока. Бувайте.